трохи спогодилося. День за днем шнивуємо. То пшениця, то горох, то знов пшениця. Цікава цього року трохи ситуація з врожаєм, навіть неочікувано, бо при менших внесенні азоту і погані врожаї. На даний час збираю пшеницю, патрас сорт називається. Врожайність по моїх таких прикидах твердо 7 тонн буде. Сорт патрас цікавий, такий колос набитий виглядає, широкий, ну і ситий, зерно грубе. Як би не було дощі, дощами, ніколи не треба нарікати на погоду, що Бог дасть, то буде. Ще надіємося, що на кілька днів буде погода, і тут встигнемо зібрати все. Вчора дозбирали горох, думаю, кілька кадрів попаде у цьому відео. Попри все, що і дощі на нього падали, то не розтріскався. Врожайність навіть трошки більше 3 тонн. Завдяки тому, що проводили склеювання перед достиганням. Обробляли тим клеєм, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що то за препарат. Ним обробляли і ріпак. Ріпаки абсолютно витримали все, бо дозбирували ріпак також після дощів. Якби не було, майже 2 тижні дощ. Як невеликий, то малий, але мокло і мокло. Фунгіцидний захист на пшеницях також добре спрацював. Не видно навіть такого почорніння колоса. Поодинокі колоски зустрічаються, але не багато.
пожираємо також яру пшеницю. Вона трошки легше перенесла ті дощі. Скільки вона там ще зеленкувата була. То є сорт Тюбай. І день раніше молотив інший сорт. Поста пшениця називається Куінтус. Що хочу сказати, так під вечір її здарав, нічого не знімав. І досить гарно видала врожай, посіяна по сої. І фактично було зроблено слід на зиму смарагдом, слід на весну і зразу по смарагді провів посів. Тобто такий мінімальний обробіток. І врожай склав, там майже 2 гектари було, 71,5 центр. Я трохи навіть був здивований, оскільки молотив, а вже підрахунки проводив вечором. Навіть на перший погляд не можна було сказати, що така врожайність. Навіть для ярої пшениці це досить серйозний результат. Але ще треба зазначити, що фактично мінімальні добрива всього-навсього дав 90 кг вапнякової селітри висівалку при посіві. Думаю, що соя добрий попередник, мабуть, краще сіяти яру пшеницю чи ярі ячмінь, ніж восени озимину. Пізно збираємо сою, поки суть до справи, то вже пізні посів, нема такого пущення. Я того року трохи буду думати, що робити далі. Вона зблизька, ще досить світла солома, колос не так щорнів, як на озимені. Тюбайк.
зерно ще трошки має червонявий колір, я думаю, що цілком не виміло ликовину. Thank you.